Про свій позитивний тест на коронавірус минулої доби дізналися 109 жителів регіону. Одеса знов у лідерах за кількістю хворих. Інфікувалися 43 одесити. У Мінохорони здоров'я повідомили про 3 летальні випадки від коронавірусу, тож тепер загальна кількість померлих в області становить 3046 людей. В Одеській інфекційній лікарні у тяжкому стані перебувають 57 пацієнтів, троє підімкнені до апаратів ШВЛ. Здолати ковід за останні 24 години змогли 104 особи, а коронавірусні лікарні можуть прийняти ще трохи більш ніж 1700 пацієнтів у випадку підтвердження зараження. Таким чином, завантаженість в опорних медзакладах становить 16%. Також триває імунізація населення. За добу першу дозу вакцин отримали більш ніж 2000 жителів області, а сертифікат з підтвердженням обох щеплень отримали 12845 осіб.